Ужгородська міська рада зацікавлена у співпраці з УЖНУ. Про це на зустрічі з керівниками ВЕШу повідомив мер обласного центру. Університет не може жити без міста, і місто не може жити без університету. Тому ми домовляємося, щоб спільно розвивати наше місто, спільно впроваджувати інноваційні проекти, які розробляються з допомогою студентів та науковців Ужгородського національного університету. Оце такі завдання, які ми ставимо перед собою. Спільне написання грантових проєктів, робота зі студентами, благоустрій територій біля приміщень ВИШу – і це тільки короткий перелік сфер, у яких може розвиватися співпраця, каже Богдан Андріїв. Керівники ВИШу переконані, співпраця може бути плідною, тим паче, що ресурсів та раціонально мислячих людей вистачає. У нас працює більше 2700 працівників. І хочу сказати, що в нас біля 14 тисяч студентів. Тобто, якщо підсумувати, це більше 16,5 тисяч осіб, які в значній степені визначають обличчя нашого міста. І я скажу, що це не найгірша частина нашого міста. Каже, це хороша мотивація як для викладачів, так і студентів, зокрема і для міської ради. Між тим, керівники закладу відмітили, і досвід у такій роботі вже мають. Похизувалися, зокрема, прогресом у міжнародній співпраці. Наші студенти здобували практику під час перекладів на заходах міської ради. Дійсно, ми тепер готуємо дуже багато проєктів в рамках проєктів транскордонної програми. У нас масштаб такий – від Сполучених Штатів Америки до сусідніх держав. Ну а щоб не бути голослівними, завершення зустрічі підсумували підписанням меморандуму про співпрацю між УЖНУ та Ужгородською міською радою.